Рівненщині, де колись члени молодіжного активу громадської організації «Гордість нації» мріяли створити арт-простір і молодіжний хаб, нині організували волонтерський пункт допомоги. Ми вже з 15-го року працюємо, і з самого початку війни ми допомагаємо вимушеним переселенцям. Кожен місяць ми намагаємо допомогти охопити певну групу осіб, котрю ми взяли під своє піклування з нашими партнерами. Це центр соціальних служб. Сьогодні ми допомагаємо вимушеним переселенцям за допомогою організації «Еммануїл». І завдяки їм ми можемо сьогодні допомогти нашим громадянам у ці нелегкі часи для нашої країни. 300 осіб у нас є, котрим ми намагаємось допомагати постійно, тому що ми бачимо також, що працює багато організацій, час від часу вони також допомагають людям. І щоб не виходило таким чином, що допомога надходить там одній людині кілька разів, а іншій не надходить. Тому ми вирішили, що візьмемо там під своє підкладання певну кількість осіб і будемо їм допомагати. Це буде більш ефективно і більш правильно на сьогоднішній реалії. Нині в громадській організації «Сміле, гордість нації» гуманітарну місію здійснюють за 20 волонтерів. Задля ефективної діяльності обов'язки чітко розподілили і кожен виконує свою функцію. Насправді в організації кожен виконує свою функцію, і в мою функцію входить це пошук коштів на пальне, пошук коштів на деяку гуманітарку, яку потрібно оплатити, якщо вона йде до нас поштою. Тому, дякуючи небайдужим людям в інтернеті, я оголошую збори, ходимо навіть по людям, просимо, насправді, як би це не звучало, але просимо, тому що це потрібно на благу справу. Дуже допомагає, кожна людина майже відгукується 10, 20 тисяч, 2 тисячі, 5 тисяч. І людям не шкода, і вони бачать того, що це йде на благу справу. Можуть зателефонувати і з західної, можуть зателефонувати і тут, де що є в нас. Те, що проходить гуманітарка, в нас цього багато, а нам потрібно зовсім інше. І в другої організації є те, що нам потрібно, і ми просто якби робимо чендж, міняємось, даємо те, що їм треба, а ми беремо те, що нам потрібно. Мовите про різні регіони? Так, спільними скоординованими зусиллями за час вторгнення російських військ в Україну, розповідає голова громадської організації, активісти ГО «Гордість нації» надали допомогу більше 5 тисячам людей, що постраждали від війни. Ми приїхали з міста Краматорська Донецької області у квітні місяці, тому що жахлива війна вигнала нас з дому. Приїхали ми родиною, двоє неповнолітніх дітей у нас, старшому 16 років, молодшому 9 років. Згодом до нас приїхала моя мама, забрали, тому що невиносимо було знаходитися. Далі бабусю забрали, 81 рік, тому що умов ніяких, бомбіжка кожного дня. І тому приїхали в цей чудовий город, місто. Воно нас прийняло дуже гарно, дуже гарні люди, чуйні. Нам допомогли тут, у місті, і нам допоміг штаб гуманітарний «Гордість нації». І тому ми дуже вдячні, вся наша родина, всі люди дуже вдячні, що є такі люди, які у скрутний час, у таку хвилину, коли хочеться плакати від болю, розпачу і всього, що навколо відбувається, хочеться ридати. І дякую Богові, що ми зустріли таких людей, які нас з нашою бідою не покинули наодинці. Нам дав Бог так, що ми зустріли Світлану Олександрівну, волонтера цього штабу. Вона нам допомогла. Ми йшли в такому відчаї, ми сюди приїхали і не знали, до кого звернутися. Нам мало інформації про те, де можна допомогу отримати. А вона нам йшла на зустріч, і якось так сталося, що вона нас запитала: «А ви переселенці?» Ми кажемо: «Да». І вона каже: «Так, давайте я вам даю свій номер, ви за такою-то адресою приходите, я вам допоможу». І дай Бог здоров'я їй, і вона і досі нам допомагає. Дуже добра організація і дуже чуйні люди. Як далі плануєте будувати життя? Залишитись тут, їхати далі поки чи що, повернутися? Поки що тут залишаємося, тому що ситуація дуже складна і прилітає по місту, і по області, по нашій. І ми
Поки що тут, а далі будемо дивитися вже за обстановкою. Волонтери громадської організації «Гордість нації» вже знають потреби внутрішньопереміщених та малозабезпечених родин, котрі взяли під опіку. Тож комусь формують виключно продуктові набори, враховуючи смаки, комусь додають дитячі іграшки, вкрай потрібен одяг чи медикаменти. Підготовки справді було багато, багато роботи зроблено. Це робота не одного дня. Спочатку це перемовини саме з організацією «Еммануїл», яка нам допомагає. Це християнська організація. Ми дуже вдячні їм за допомогу. Справді, без них все це було б неможливо. Подивіться, на даний момент тут близько 150 людей, і ще 150 людей мають отримати таку саму допомогу. Взагалі десь 300 осіб отримають допомогу від «Еммануїлу» і «Гордості нації». Все це домовлялися, потім привозили сюди, потім тут розбирали, розфасовували, потім пофасовували набори для сімей, які з дітьми. Щоб у них були і фрукти, і овочі, і іграшки, солодощі, можливо, комусь ще там треба памперси чи ще щось таке. Тому роботи справді зроблено дуже багато. Ми дуже вдячні «Еммануїлу», що ми можемо робити такі гарні справи разом з ними. Ми приблизно знаємо вже сім'ї, тому що вже вони могли, деякі сім'ї, більшість навіть, вони вже не вперше отримують допомогу від «Гордості нації». Тому ми вже приблизно знаємо склад сім'ї, ми знаємо, у кого які потреби, кому, можливо, треба фруктів побільше, кому які, може, ліки потрібно докласти або іграшки. Тому, звісно, ми враховуємо всі потреби, аби задовольнити їх, щоб вони почували себе тут як вдома, тому що вони все одно вдома, вони все одно в Україні залишились, тому ми стараємося. Ми сподіваємося, що ми б змогли іще взяти під свою опіку переселенців, тому що ми допомагаємо дуже багато і відправляємо допомогу в інші регіони країни, і допомагаємо тим, хто в Смілі проживає, і в найближчих громадах. Все залежить тільки від нашої співпраці з міжнародними фондами та організаціями і з організаціями українськими. Тому ми сподіваємося, дасть Бог, що ми будемо і надалі співпрацювати з різними організаціями і сумісними силами ми зможемо допомогти ще більшій кількості людей. Підприємці, панове, якщо ви ще не долучилися до допомоги переселенцям, внутрішньопереміщеним особам, то я вас запрошую. Громадська організація «Гордість нації» залюбки прийме ваші донати, вашу допомогу, і разом ми зможемо більше.